Парни, которые первыми выйдут в ринг, настоящие интеллектуалы и эрудиты. Они знают основное правило шахмат. Конь ходит буквой Г. Да, а как эта буква Г выглядит, их не интересует, в принципе. Ну, VIP, встречайте в бойцовском клубе «Чернобыль». VIP, Чернобыль! Девчонку на хозяйстве оставили, да? Ой, а где же ваша барышня? Пельмени липать. Понял. Слушайте, ребята, вот скажите, если бы вам предоставилась возможность загадать желание, которое воплотится в жизнь, что каждый из вас загадал бы? Ну, я думаю, що загадав, щоб в всьому світі був мир. А я би хотів, щоб всі були щасливі і здорові. Супер. А я хочу, щоб в Тернополі включили гарячу воду. Да. И тогда и мир, и здоровье, и все будут счастливы. Да. Первый раунд, поехали! Воу-воу-воу-воу. Ничего себе! Ретро-бойцовский клуб! Бойцовский клуб VIP! Добрый вечер! Шановні друзі, сьогодні ми вам будемо розказувати про Україну. Як для кожної держави, безпека для України – це в першу чергу. І так, українська армія. Коли стосувались, круті були всі. В мене був ровер, а у мене жигулі. Але все помінялось, плейбой ховаю під матрас. Тепер в житті лишилось позамітати плац. Чё за бабские слёзы, ё-моё? Рота! Strong back! Very nice! Значит так, рота! Порозсідалися тута, як Верховна Рада! Значит так, кругом! Пёрсик! Курага, ё-моё! Значит так, рота, кругом! Нашого генерала, генеральчика, генератора, ё-моё! Завтра юбілей. І ми вирішили, що наша рота, ё-моё, буде розказувати віршики. Войдёк! Да. Красавчик! Войдёк! Давай, Войдёк! Я на ній, вона на мені. Ми потіємо, як олені. І ніяка то не шутка, то тернопільська маршрутка. Значить так, ё-моё. Я бачу у вас в поезії хреново все. Тож будемо співати пісеньку. Давайте нашу фронтову! Шли селом, партизани! Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Ё-моё! А тепер давайте під музичку, під моє любимое! Партизани всі шли селом, і у кожного зброя була за плечем. Шли селом. Ау! Молодці! Молодці, ребята, молодці! Барсок,
Отдельный респект за твою хореографию. Тримай лист. Я на я. И твоей арендбечики. Держи. Ладно, идем еще. Танька моя написала. Мой любима Танька. Що ж там пише Танечка? Привіт, Микола. Почну одразу із сумного. Ти в армії вже рік. Я скучаю. І тому виходжу заміж. За Петьку з п'ятого поверху. Та він ж дебіл. Ти, напевно, подумаєш, він дебіл? Він... Та він лох кончений. Може і лох. Він ж тобі не підходить. Ти так думаєш? Ну, на що ти помняв? Ну все, Микола, буду прощатися. Цілую. Цілує, значить любить! Шановні друзі, продовжуємо говорити про Україну. Самий головний чоловік в Україні – це, звичайно ж, наш президент. І як і будь-яка людина, він деколи полюбляє зайти в секс-шоп. Добрий день! Віктор Федорович, що завітали, що хочем? Що хочем? Я би хотів купити собі надувну жіночку. Вам не хватає, поняв, так? Да? Так, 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 так. Дивіться, у нас є за $100. За $100. Позитивненько, да? Так, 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 так. $200. Бачим, бачим. І кіт в мішку. $100,000. Чо? Я не поняв. А що так дорого? Тоді бери вода. Ну і, звичайно, якщо ми заговорили про політику, то яка ж політика без неї? Колись вона себе навряд чи могла уявити в такій ситуації, а зараз можливе все. Шановний інспектор, все ж таки ви можете не будете писати цей протокольчик? Юлія Володимирівна, я вам ще раз повторяю. Закон є закон. А закон що? Один для всіх. Може, все ж таки якось домовимося? Може, і домовимося? Що ви собі дозволяєте? Я зараз зателефоную! Да ладно! До кого ви в цій країні зараз можете зателефонувати? Так? Алло, Азаров? Азаров? Тут мене зупинили ваші інспектора? Юля, Юля, я не можу зараз розмовляти. Я на парі. Де? Я на парі з української мови. Ну, що, Юля Володимирівна? Що ви собі дозволяєте? Я як стану президентом, а я стану президентом, адже я оптимістка, я вам обіцяю, що кількість населення зросте до 52 мільйонів. І це тільки в Києві. Адже я уклала договір з торговою маркою «Сіко». Презервативи «Сіко», «Сіко» треба, «Сіко» буде. І ще, коли я стану президентом, я вам обіцяю, що буде заборонено сміятися з депутатів і з даїшників. Бо з дурних і слабих сміятися не можна. Поняв? Поняв! З вас 50 гривень.
тримайте свої гроші. Ну, во, я ж кажу, закон один для всіх. З Росією за газ було якось легше домовлятися. У нас у стані Айбітерові! Байцовський клуб VIP! VIP Тернополь, ваші аплодисменти!